Привіт! На огляді нова зарядна станція від EcoFlow Delta 3 1500. Це потужна та надійна станція, яка отримала сучасний дизайн та збільшену ємність батареї. В цьому відео я розповім, якими характеристиками вона володіє та чим відрізняється від попередньої версії, а також покажу, як і де її можна застосувати. EcoFlow Delta 3 продається у стандартній сірій коробці з малюнком зарядної станції. Усередині пристрій знаходиться в пінопластових фіксаторах, які тримають її та захищають від необережного транспортування. В додатковій невеликій коробці знаходяться аксесуари – кабель живлення, кабель для підзарядки автомобільного прикурювача та DC-кабель 5,5 на 2,5 мм для підключення роутера та інших подібних пристроїв. Корпус EcoFlow Delta 3 1500 отримав плавні заокруглені грані, зберігши при цьому фірмовий стиль попередньої лінійки. Зроблений він із міцного ABS-пластику у світло- та темно-сірих відтінках, з класичними ручками спереду і ззаду. Верхня частина станції має цікаву текстуру у вигляді рифленого алюмінію. Станція стала навіть трохи меншою, проте вага зросла з 12 кг до 16, що пов'язано з збільшеною батареєю. Delta 3 оснащена літій-залізофосфатною батареєю ємністю 1538 Вт-годин, яка додатково отримала захист від вологи та пилу по стандарту IP54. За словами виробника, комірки акумулятора зберігають до 70% номінальної ємності, навіть після 3000 циклів заряджання і розряджання. А це на хвилинку понад 8 років щоденного використання. На передній панелі знаходиться класичний LED-екран, на який виводиться основна інформація. Оцінка часу роботи з урахуванням поточного навантаження, стан заряду батареї, витрата енергії, потужність і час заряджання та багато іншої корисної інформації. Індикатор з'єднання смартфона по Bluetooth, 4 порти USB-A, два з яких із швидкою зарядкою Quick Charge 3.0, та два порти USB-C з підтримкою Power Delivery та Quick Charge 3.0, потужністю 100 Вт кожен. Поруч кнопка управління, яка всі ці порти вмикає або вимикає. До речі, у темряві усі порти USB-A підсвічуються. Кнопка управління вимкнення зарядної станції із вбудованим індикатором стану роботи. На бічній панелі розташовані решітки системи охолодження та логотип EcoFlow, а на іншій – роз'єм XT150 для підключення додаткової батареї або смарт-генератора від EcoFlow. Додаткові батареї підходять як від попередніх моделей, так і нові Smart Extra Batteries. При підключенні такої батареї загальна ємність комплекту становитиме 2,5-3,5 Вт-годин. На задній частині EcoFlow Delta 3 бачимо відкидну захисну кришку із можливістю складання всередину корпусу станції, роз'єм XT60i для підключення сонячної панелі потужністю 500 Вт. Також заряджати станцію можна і від автомобіля 12 Вольт 8 Ампер. Роз'єм для живлення від побутової мережі 230 Вольт та кнопка відновлення автоматичного запобіжника. 4 розетки змінної напруги 220 Вольт з чистою синусоїдою та кнопка увімкнення-вимкнення інвертора. Нижче розташовані два порти постійної напруги 12 Вольт 3 Ампера та прикурювач 12 Вольт 120 Вт. Така китайська версія дозволяє суттєво заощадити в порівнянні з європейською моделлю, а заміна розеток на європейський стандарт не становить проблеми. Номінальна вихідна потужність станції становить 1800 Вт, а завдяки технології X-Boost пікова потужність 3600 Вт, що цілком достатньо, щоб живити більшість побутових приладів і не тільки. Максимальна потужність заряджання 1500 Вт, що дозволяє зарядити станцію від 0 до 90% всього за годину, а повний цикл займає менше 1,5 години, тому що наприкінці процесу потужність автоматично знижується для збереження ресурсу батареї. Щодо роботи вбудованої системи охолодження, то вона приємно мене здивувала. Під час роботи станції з навантаженням до 600 Вт вентилятори рідко вмикаються і працюють дуже тихо, їх практично не чути. Також станція періодично вмикає вентилятори під час заряджання, і працюють в цей момент вони також тихо, навіть якщо потужність заряджання 1500 Вт. Звісно, є і певні особливості в її роботі,
А саме, в цілковитій тиші, коли вимкнута система охолодження, можна почути специфічне електричне журчання, якщо уважно прислухатись. Згідно слів виробника, це цілком нормально. Проте, я думаю, ви повинні про це знати. В EcoFlow Delta 3 1500 офіційно заявлена підтримка режиму роботи джерела безперебійного живлення UPS із часом перемикання менше 15 мілісекунд. Усі підключені пристрої автоматично перемикаються на живлення від портативної зарядної станції, коли електропостачання від побутової мережі вимикається. Функція корисна, проте ви повинні розуміти, що в такому режимі роботи X-Boost недоступний, а також ресурс батареї буде швидше зменшуватись. Як і всі попередні зарядні станції, від EcoFlow Delta 3 1500 працює з фірмовим застосунком EcoFlow. Думаю, усі про нього знають і використовують для відстеження роботи та дистанційного керування станцією. Можна вмикати-вимикати різні порти, обмежувати швидкість заряджання, налаштувати рівень повної та мінімальної зарядки батареї, моніторити підключені пристрої та багато іншого. Для прикладу, керувати екосистемою приладів EcoFlow. Налаштувати гібридний генератор EcoFlow таким чином, щоб він вмикався, коли заряд батареї знизиться до певного рівня, і вимикався після досягнення повного заряду. EcoFlow Delta 3 1500 достатньо потужна, щоб повноцінно живити невелику квартиру та більшість побутових приладів в ній. Може заживити холодильник, пральну машину, мікрохвильову піч і електричний чайник, навіть електричну духовку. Проте запекти в ній можна щось просте та швидко, тому що заряду в такому сценарії роботи вистачить ненадовго. Так, дані тести – це максимально нераціональне використання заряду батареї. Таким способом я хочу лише показати вам максимальну потужність та провести стрес-тест зарядної станції. Підбиваючи підсумки, EcoFlow Delta 3 1500 – це сучасна портативна станція накопичення енергії. Вона стала дещо компактнішою в порівнянні з попередньою версією, хоча у вазі трохи зросла. Так, носити з місця на місце по будинку її буде важко. Проте, завдяки ручкам, робити це буде набагато зручніше. EcoFlow Delta 3 1500 – це золота середина, яка забезпечить вас електроенергією під час блекауту. А завдяки збільшенні ємності батареї, робитиме це значно довше за попередню версію. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!